Тоді сивий боцман схопив їх руками і забрав на палубу. Все, молодець! Учень 4-го А Влад вправно відповідає на питання літературної вікторини. Його однокласники не відстають, тягнуть руки. На перший погляд – звичайний урок у загальноосвітній школі. Проте цей навчальний заклад особливий. Більшість його вихованців – мешканці різних міст Дніпропетровщини. Тут вони живуть увесь робочий тиждень. З ними займаються спеціальні педагоги з корекційною освітою за плечима. Адже ці діти мають вади слуху та мовлення, а деякі – ще й розлади психічного та інтелектуального спектру. Світлана Івинська з гордістю демонструє шедеври своїх учнів. За її словами, під час навчання арт-терапія завжди у нагоді. Займаються у нас тут дітки з нульовки і до окончання школи. Діти загружені, діти устають. На цих заняттях вони рисують, поють. Скажу, може бути, таку просту річ. Їх треба любити. Ну, а коли чоловік рисує, він відрішається від всього. Уходять проблеми, працюємо з радістю. Ось це найголовніше. Окрім арт-терапії, для задоволення потреб дітей тут створені численні кімнати для релаксацій, масажні кабінети, спеціальні ванни. Спеціалісти школи працюють не тільки з малечею, але і з їхніми батьками. Психолог Олексій Чередніченко такий підхід вважає вкрай важливим. Родители создают этих детей. И чтобы ребенок смог адаптироваться и социализироваться в этом мире, необходимо 80% работы с родителями. Не нужно воспитывать детей, воспитывайте себя. Почему? Потому что дети повторяют не то, что мы им говорим, нужно делать, а то, что мы делаем. Роботу школи спостерігали корекційні педагоги. Все у рамках загальноукраїнського з'їзду. Така подія безпрецедентна, адже зібрала понад 40 спеціалістів-дефектологів. Вони жваво обговорювали інклюзивне навчання. На їхню думку, перед введенням дітей з особливими потребами у загальне середовище, загальноосвітні школи мають створити всі необхідні умови для них. Актуально? Актуально. Можливо, звичайно, можливо, я як логопед, як дефектолог кажу про те, що так можуть вони навчатися. Але насамперед це мають бути створені відповідні умови для їх навчання. Це задача, це от ми будемо робити, це як це робити, проекти і так далі, а у вас це працює. Це нас просто поразило. Тож Владик і його колеги-вихованці школи мають усі можливості для того, щоб впевнено увійти у доросле життя. Зусилля дефектологів направлені саме на це. Юлія Трофімова, Олена Новікова, Андрій Райський. Новини 9-го каналу.